Нігерія повністю вилікувалася від Ебола, оголосила у Всесвітній організації охорони здоров'я. За останні 6 тижнів Україні не зафіксувало жодного нового випадку зараження. Загалом в Нігерії захворіли 20 людей, 8 із них померли. Після першого ж підтвердженого інфікування лихоманкою президент оголосив надзвичайний стан Україні. У інших регіонах Західної Африки ситуація залишається небезпечною. За останніми даними зареєстровано майже 9 тисяч випадків заражень, більшість смертельні. Успіх у Нігерії у боротьбі з Еболою ми завдячуємо нашим громадянам. Уряд закликав бути обережними, уникати великих зібрань людей, поменше торкатися сторонніх і мити руки з милом. Я боявся, що цьому чинитимуть спротив церкви, адже там іноді тисячі людей можуть причащатися з одного посуду. Однак на цей період вони проявили солідарність і припинили таку практику. Люди стали більш свідомими і обережними.